Вітаю! Ви на каналі «Бабусенькі квіточки» і не тільки. І моя улюблениця з листочка – це пеперумія роса. Зараз вона ось така гарна стала, всього лише за півроку. Але канал називається «І не тільки». І тому проблему вирішити, що приготувати на вечерю, ніхто не забирав. Ну, оскільки є самий простий набір продуктів – це картопелька, яєчка і шиночка – ну, є в баночці кукурузка. Вирішуємо робити салатика. Швиденько все відварили, почистили. Ну, не дуже швиденько порізали. І думки розбіглися. У нас два любителів салатика. Адже набір стандартний, смаки різні. Тому вирішуємо піти по стандартному шляху. Перемащуємо, робимо основний салат. І потім я вирішую зробити собі індивідуальне блюдце салатику. Ну, додаю сирочку, було трішечки там завалялося твердого. Перчик уже порізала, перемастила. Згадала, що лежать смачнющий гранат. Ось так прикрасила. Він так надав смаку яскравого. Мені сподобалося. Спробуйте і ви. Я бажаю всім мирного, наскільки це можна в цій ситуації вечора, смачної вечері, щоб у кожного було, щоб її приготувати. Скоріше перемоги над рашистськими загарбниками. Дякую за увагу. До зустрічі!